Мої вітання усім, хто зараз з нами. На 23% зросла ціна на природний газ. Таке рішення прийняв Кабінет міністрів України. Нові тарифи діятимуть з 1 листопада. Як впливає дорожчання газу на вартість послуг теплопостачання у Тернополі, про це говоритимемо сьогодні. Гість студії – заступник міського голови Тернополя Леонід Бецюра. Доброго вечора. Доброго вечора. Насамперед хочу запитати, як оцінюєте рішення уряду щодо підвищення ціни на природний газ для населення? Зараз можемо прочитати дуже багато критики на адресу уряду, де згадуються попередні слова, вислови і президента країни, і прем'єра в тому, що підвищення не буде, що є достатньо газу власного видобутку там і так далі. Ну, це залишається словами. Зараз ми маємо доволі непросте рішення, яке впливатиме на підняття тарифів на, наприклад, на теплопостачання по всій країні. Мало того, не тільки газ збільшується в ціні, збільшується в четвертому кварталі вартість електроенергії, що також вплине на і вже вплинуло на розрахунок тарифів по водопостачанню, водовідведенню. Тому, безумовно, це дуже складне рішення, яке зараз, особливо в умовах того, що населення України значно збідніло за цей рік, якби дуже складно буде пояснювати. Ну, але маємо те, що маємо. Відповідно, є рішення Кабінету міністрів, яке ми повинні враховувати. Від 22 жовтня у Тернополі розпочався період теплопостачання. В місті запрацювали всі котельні. За словами прес-секретаря комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Олександра Лазарчука, опалення подали до всіх комунальних установ, а також квартир з центральним опаленням. Пропоную подивитися сюжет. Це подвір'я «Тернопільміськтеплокомуненерго». На території підприємства розміщена котельня, з якої подають тепло у будинки та комунальні установи, що знаходяться у центральній частині міста. З вчорашнього дня, з 22 жовтня, розпочався опалювальний сезон в місті Тернополі. На сьогоднішній день запущені всі котельні в Тернополі. Теплоносій подається до всіх об'єктів, які є нашими споживачами. На даний момент все нормально, ніяких ніби немає перепон для того, щоб постачати теплоносій до споживачів. У всіх котельних в Тернополі є 41, і першочергово почали опалювальний сезон в дитячих садочках, в школах і в лікувальних закладах Тернополя. Ми зайшли до котельні. Начальник виробничо-технічного відділу «Тернопільміськтеплокомуненерго» Михайло Горбань розповів, що вона розпочала роботу вчора, 22 жовтня. Котельня працює по затвердженому графіку. У нас є вон графік. І відносно від зовнішньої температури повітря йде теплоносій на будинок. Теплоносій, температуру теплоносія можна побачити вон по цьому. Якщо от зараз в даний час 50 градусів, другий параметр обратка 45 градусів, температура зовнішнього повітря 8 градусів. Це в нас універсал, він рахує кількість газу, яку в даний час використовує котельня. Відносно зовнішньої температури котельня працює, і різні температура теплоносія. Це територія Тернопільської дитячої міської комунальної лікарні. Ми зайшли до інфекційно-діагностичного відділення, щоб дізнатися, чи подали сюди тепло. Опалення включили сьогодні. До вчорашнього дня опалення, хоча казали, що подадуть опалення, чомусь його не було. В палатах було відносно холодно. Хоча в нас є тут і металопластикові вікна, металопластикові двері, і тому начебто і комфортніше, ніж як раніше було у нас тут холодніше, але все одно, в всякому разі, вчора було некомфортно для дітей. Включили опалення, будемо сподіватися, що це буде вже постійно, все буде гаразд. Опалення включили вчора, але більш тепло стало сьогодні. У палатах дуже тепло, і коли світить сонце, тут стає неймовірно навіть жар. Це тернопільська школа номер 3. У цьому кабінеті проходить урок учнів 1-го Б-класу. Температура повітря у приміщенні –
23 градуси. Опалювальний сезон розпочався з понеділка. У всіх класах дуже тепло, навіть надзвичайно тепло. Температура іноді досягає 22-20 градусів. І тому ми намагаємося під час перерв дітей вивести або на майданчик, або в коридор і трошечки провітрювати, тому що температура на вулиці тепла і в кабінетах надзвичайно тепло. Хоча в минулому навчальному році і під час літа ми зробили ремонт опалювальної системи. І взагалі в школі навіть найлютіші морози тепло. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії бачите на своїх екранах, тож є можливість поставити запитання. Отож, одразу після зростання тарифів на природний газ було прийнято рішення і про збільшення вартості послуг теплопостачання у Тернополі. І розкажіть, будь ласка, наскільки доведеться платити більше тернополянам за послуги теплопостачання? Тут маємо дві складові питання. По-перше, тариф на опалення не піднімався впродовж 2 років, і це фактично лягало збитками на наше комунальне підприємство, і міський бюджет дофінансовував ці збитки. Фактично є вимога законодавства, щоб тарифи були економічно обґрунтовані. І, відповідно, за 2 роки назбиралася, власне, та різниця, яка постійно піднімалася по ціні на газ, по ціні на електроенергію. Оскільки теплопостачання має до 80% своєї структури собівартості ціну на газ, а в водоканалі, власне, найбільша частка в структурі собівартості – це, власне, витрати на електроенергію. Відповідно, таке зростання і на газ, і на електроенергію змушує, зобов'язує нас підняти, власне, і відпускні ціни на теплопостачання і на водопостачання. Як ви вже згадали, ціна на газ зросла на 23,5%, і, відповідно, вартість тарифів також зросла від 17-18%. Фактично, виходить, що раніше собівартість надання послуг по теплопостачанню і водопостачанню, власне, не була економічно обґрунтована, і наші підприємства мали збитки. Зараз фактично 96% собівартості вже покрито і залишається приблизно до 3% рентабельності для підприємств. Це, ну, можна оцінювати по-різному, скільки це коштів, але хочу сказати, що зараз вимоги Нафтогазу і Національної комісії доволі жорсткі. І мало того, що є така процедура, як списання коштів з рахунків комунальних підприємств. Відповідно, в таких жорстких умовах ми навіть, скажімо так, дуже розраховували на те, що погода якомога довше протримається. Саме тому було введено, розпочато опалювальний сезон не 15 жовтня, як традиційно це відбувається, а 22-го, з понеділка, коли ми мали ще запас, власне, теплих днів. Прогноз погоди, до речі, такий, що також ми очікуємо на кінець тижня потепління, але, знову ж таки, доволі складно технологічно вимикати власне опалення, тому, власне, ми в таких будемо умовах. Ну і треба згадати, що окрім рішення Кабміну про підняття тарифів на газ, було прийнято рішення про внесення деяких змін по розрахунку субсидій для населення. Ми очікували, чесно кажучи, таких більш ґрунтовних, кращих змін для наших мешканців. Однак рішення про коригування порядку надання субсидій, воно носить дещо такий косметичний характер. І тому, напевно, не вдасться в повній мірі забезпечити всіх тих мешканців, які не можуть собі дозволити розрахунок нормальний, власне, субсидіями. На даний час, нагадаю цифри, якщо на кінець весни ми мали 49 тисяч субсидіантів, то зараз ця цифра, ну, в межах 20 тисяч. Тобто ми очікуємо все-таки наплив мешканців, заявників на отримання субсидій. Ще раз повторюся, що якщо ви не отримали перерахунок на субсидії в попередній період, то вам варто уточнити свої дані, оскільки все-таки порядок нарахування субсидій так кардинально змінився.
Я нагадаю, за інформацією прес-секретаря комунального підприємства «Тернопільміст-Теплокомуненерго», тариф на теплову енергію для населення збільшився на 18,3%, а це на 44 гривні і 76 копійок за метр кубічний без лічильника і 1776 гривень за одну гігакалорію з лічильником. Чому саме от таке зростання і яким чином встановлювався новий тариф? Є відповідна постанова Кабміну, яка регулює власне розрахунок тарифу, де чітко передбачено всі складові собівартості на вироблення теплової енергії або на водопостачання, водовідведення, аж до відсотку чи долі відсотку на банківське обслуговування. Щоб ви розуміли, що це доволі такий ретельний розрахунок по кожній статті видатків, які включаються в тариф. Саме тому після обрахунку було запропоновано на виконавчий комітет комунальним підприємством теплопостачання власне той розрахунок тарифів. Він фактично з чотирьох категорій складається. Це населення, релігійні організації, бюджетні організації та інші споживачі. І, власне, тому відбувся цей ріст 18,3% для населення. Чи не було можливості уникнути зростання цього тарифу? Як я вже сказав, що тариф не змінювався по окремих складових від 9 місяців до 2 років. І фактично в таких умовах це реальні збитки для комунальних підприємств. Відповідно, це суперечить всім нормативним документам, які регулюють діяльність таких організацій. Відповідно, зобов'язані були піднімати власне цей тариф вже відповідно до останнього рішення уряду. Треба сказати, що саме через планове зростання, ну не планове, а ймовірне зростання цін на газ, ми впродовж цього року величезну увагу звертали на термомодернізацію і власне на ті механізми дофінансування, наприклад, для ОСББ, коли частину сплачували ОСББ або мешканці, а частину сплачував міський бюджет на тепломодернізацію, тобто утеплення фасадів будинків. Ви почули сюжету, що коментар, що в лікарні не досить було тепло, хоча є пластикові вікна. І так от ми провели моніторинг і фактично енергоаудит всіх бюджетних установ, включаючи лікарні, школи і таке інше. І в нас виникають деякі питання і претензії до власне заміни вікон, які не відповідають стандартам. Зараз Тернопільська міська рада завершує вже процедуру залучення коштів для повної термомодернізації наших соціальних об'єктів. Це більше 80 спільно з Світовим банком. І я сподіваюся на те, що ми зможемо все-таки зменшити споживання енергоносіїв. От. Ну, ще одне тішить, звичайно, що є прогнози на досить теплу зиму, але ще раз повторюся, що спроможність і достаток громадян і міста, і України в цілому досить суттєво понизилися. Відповідно, ми песимістично налаштовані стосовно, наприклад, стану розрахунків за надані енергоносії. Як думаєте, Тернопіль – це населення, комунальні підприємства, інші підприємства впораються з високими тарифами на газ, тобто з підвищеними тарифами на газ? Іншого виходу в нас немає, насправді. Є, безумовно, ми будемо намагатися, скажімо, все-таки оцей механізм компенсації, тобто через субсидії, якомога активніше задіювати. Сам я є головою комісії по призначенню субсидій. Власне, в тих випадках, коли є, скажімо, сумніви або якась інформація, яка не дозволяє, або дані, які не дозволяють субсидіантам отримати субсидію, ми налаштовані на те, щоб власне максимально задіяти кошти державного бюджету, які йдуть через субсидії на розрахунки з постачальними компаніями. Але хочу сказати знову ж таки, що все в наших руках, що
власне, утеплення, вікна, режим збереження тепла і так далі. Це все наша відповідальність. Мені підказують, до нас телефонує глядач. Доброго вечора, ми готові вас почути. Доброго вечора. Так, говоріть, будь ласка. Я телефоную вам з вулиці Володимира Великого, 5, квартира 160. Так, кажіть, питання. Мене звати Олексій. Скажіть, будь ласка, вже який тиждень з крана гарячої води тече ледь тепла вода? Куди вчитися, щоб люди якісь прийняли? Неможливо ні посуду помити, ні помитися. Тобто у вас проблеми з гарячим водопостачанням, правильно? Так, це не тільки в нашій квартирі, це взагалі в цілому будинку. Постійку. Повторіть, будь ласка, квартиру вашу. Я попрошу. 160, Володимира Великого, 5. Дякую. Дякую, пане Олексій. Ми розберемося. Завтра буде доручено відповідним службам. Дякую. Дякую за повідомлення. Я хотів би ще нагадати, що зараз питання теплопостачання і водопостачання є під контролем, під таким посиленим контролем міського голови. Тому прохання, якщо у вас є скарги, це я звертаюся до всіх інших мешканців по подачі води гарячої або теплопостачання, будь ласка, телефонуйте на службу 1580 і повідомляйте про такі факти. Ви вже зазначали про заходи із термомодернізації. Яким чином наразі можуть скористатися тернополяни допомогою у проведенні заходів з енергозбереження? Ну, фактично, оскільки почався опалювальний сезон, це вже і фактично вже сезон таких будівельних робіт помаленьку вже завершується, то основний розрахунок буде вже на наступний період. І тут важливо, щоб, власне, цей такі висновки вони були вже і після опалювального сезону, коли ті можливості, які дає міський бюджет, які дають відповідні програми по лінії житлово-комунального господарства, коли ми пропонуємо власне співфінансування на будівлі по утепленню фасадів, по влаштуванню ІТП, індивідуальних теплових пунктів там і так далі, щоб про це не забути і нагадати, чи керівникам ОСББ своїм, чи іншим ініціативним громадянам, чи керівникам ЖЕКів. Бо, власне, від цього залежить. Якщо ми тотально зменшимо споживання газу навіть на деякі відсотки, ми зможемо зменшити і, відповідно, відтік фінансування з фінансів з міста і області. А я вам можу так дати такий приклад, що в цілому ми сплачуємо за енергоносії всіх видів в рази більше, ніж є міський бюджет або обласний бюджет. Це вимивання коштів за межі області. І до нас знову звертається глядач. Доброго вечора. Алло. Говоріть, будь ласка, але попрошу. Алло, добрий вечір. Доброго вечора. Можете ставити запитання? Я хочу дати запитання. Прошлого року обіцяли 170 будинків будуть теплові пункти. На кожному будинку там лічильник і так далі. Я бачу, результату нема. Я фабрично один, живу на фабричній один, у нас там є якась котельня, не знаю, для чого її туди приліпили. А лічильника там нема. І бардак конкретний. Одні надають послуги, тобто дають тепло, там кіпуська система. ЖЕК ремонтує, відносно пуску запустили аж 7:30. Чому зранку не запускають? Тобто здерти з людей за один день гроші, я так собі мислю. І це вже не перший раз. Раніше було на вихідні, взагалі запускали, дурдом, в суботу було. Так, ще одне, відносно субсидії. Ви повністю субсидії не погашаєте. От не знаю, чому прийшли в червні рахунки, кому як. Кому 40 гривень, кому 20 ще платити. Якщо є обов'язкова частка, то людина повинна платити обов'язкову частку і не більше. Але жовтий місяць були стопа тепло, там написали субсидії 1300, 300 переплати. На другий місяць холодно, 1800, пишуть. А норма 1400 дали субсидії. 400 ти повинен заплатити.
Ви собі представляєте, чому 400 повинні платити, на другий місяць повинні вивезти на ноль? А в мене, ну, обов'язкова частка 59 гривень. Люди, які вже, ну, єлі ходять, будь-їм одні пенсіонери, вони порахувати не можуть. І платили все, що писали. А на ноль не виводили. А я один з перших, мені писали борги. Там така сидить, розумна, в теплокономеру, похожа, подібно, вибачаюсь, на Аківу, таку в уряді Азарова. І вона дуже мудра. Ми, дякую. І коли ви наведете порядок тими субсидіями, це лохотрон. До речі, я вже закінчую. Коли ви прийшли до влади, ви обіцяли. Звітязали ще брехуни, не зробили. Обіцяли зробити автономне опалення, відмінили, сказали, це прокуратура. Ви людей обдурили і нічого не виконали. І тепер я бачу теж бардак. Обіцяли 170 пунктів, немає нічого. Зато плитку обложили півміста. Дякуємо вам за вашу висловлену думку. Не кладіть трубку, не кладіть трубку, будь ласка, поза ефіром, будь ласка, скажіть ще квартиру свою. Отож, дякуємо вам за вашу висловлену думку і просимо вас залишити свою контактну інформацію у нашій редакції. Ми передамо заступнику міського голови, і ваше питання, можливо, буде вирішеним. Тобто, Фабрична 1 така адреса, таку адресу назвали. Спочатку йшла мова про встановлення ІТП. Дійсно, був план на встановлення ІТП. ІТП – це, до речі, не просто технологічно встановлювати, і стикнулися з тими питаннями, що це все-таки і дороговартісне обладнання, яке потребує відповідного приміщення обладнаного в будинках. І Фабричний 1 я собі зафіксував, ми розберемося. Ось, що стосується субсидій, то, як я вже сказав, що кардинально змінилася процедура, тому, можливо, власне, з цим пов'язані і проблеми. Але я маю надію, що ви залишите свої координати після ефіру або поза ефіром, і ми обов'язково розберемося. Ще стосовно автономного опалення, розумієте, автономне опалення – це добрий вихід, власне, тільки для мешканців, у якого є автономне опалення. Але коли оцей був хаос, причинений частковим переведенням на автономне опалення, випали питання обігріву, наприклад, площ спільного користування, або горищ і підвалів, інше. Тобто думка така, і вона дуже проста, що або всі переходять на автономне опалення, або не дають автономне опалення нікому. Фактично є зараз процедура, є механізм, за яким можна встановлювати два види оплати або два порядки оплати за місця спільного користування і, власне, за своє житло. Але це не впорядковано ще нормативно. Ми виходили з ініціативами відповідними і на Кабмін, на інші структури. Зараз просто дати можливість автономного опалення, дати, не дозволяє ні нормативне законодавство, ні фактичні умови, коли не буде можливості обігріти коридори або горища і ті самі підвали. Розмежувати це в межах будинку доволі складно. Тому встановлюється ІТП, яке рахує і підтримує температурний режим на весь будинок, і тоді вже простіше контролювати, яким чином, скільки пішло опалення на той чи інший житловий об'єкт. І на ще одне запитання спробуємо дати відповідь. Доброго вечора, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка. Можете поставити запитання? Добрий вечір. Будь ласка, скажіть, будь ласка, я по темі. Скільки коштує 1 метр кубічний газу? Із якого числа? Дякуємо за запитання. Уряд встановив ціну в розмірі 8550 гривень за 1000 кубів. Тобто, якщо в процентах, то вже ця цифра називалася, це на 23% більше. От тариф піднято в межах 18%. Тому, от, власне, і такий підрахунок. І на завершення нашого ефіру хочу поставити запитання щодо енергетичної незалежності Тернополя. Розкажіть, будь ласка, які, зокрема, альтернативні джерела енергії використовуються і наскільки Тернопіль енергетично незалежний є і може бути? Ну, тут є дуже багато відповідей. Насправді це для нас пріоритет, оскільки ми розуміємо, що з кожним роком газ буде дорожати, незалежно від того, які там схеми застосовуються при його видобутку.
Хоча, знову ж таки, ми всі розраховували на те, що ціна на природний газ для населення, для власне комунальних потреб на теплопостачання і так далі, буде власне за ціною, ну принаймні собівартості по національному видобутку. А для комерційних споживачів це буде якби ціна вже за рахунок інших постачальників. Це велика проблема. І тому тут треба говорити і про контроль над тими газопостачальними компаніями, які власне на рівні України здійснюють розподіл цього газу. Що стосується термомодернізації, то починаючи від утеплення фасадів до утеплення горищ та підвалів, до заміни вікон власне на ті, які мають енергозберігаючий ефект, до впровадження альтернативних видів енергетики, які не завжди якби сприймаються власне нашими громадянами. Це і сонячні колектора, теплові колектора, і інші котельні на інших видах палива і так далі. Про це треба говорити. Що стосується реалізації нашого власне такого масштабного проєкту, про який я вже згадав, тобто тепломодернізація для всього бюджетного сектору, то звичайно тут ми залежні і від прийняття рішень в Києві, але ми вже на певній фінальній стадії. До речі, рішення приймалося в рамках Європейського Союзу, тому будемо сподіватися, що нам вдасться цей проєкт. Я дякую вам за розмову і нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з заступником міського голови Тернополя Леонідом Бецюрою. До зустрічі в ефірі. До зустрічі.